Чертенок, назову его Димон, назову его Димон, назову его Димон. Поочередно пытались устроить фиесту. 77 чертенят, обалденное войско. Ну-ка, Димончик, потрись животом об невесту. Продемонстрируй ее абразивные свойства. Горькие крохи сухого горючего в горле трутся не менее рьяно и столь же эффектно. Кука сожрали, Саддама по пьянке попёрли. Только твоя аскетичность, все та же конфетка. Ты бы кряхтел, пациентку за груди таская. Пел бы, визжал, хохотал, да психушка мужская. Третий час я тщетно силюсь запихнуть хандру в пенал. Запихнуть хандру в пенал, запихнуть хандру в пенал. Мне кино такое снилось, я Димончика обнял. Я Димончика обнял, я Димончика обнял. Мне как сказали, что ты превратился в мужчину. Чуть не впечатался я головой в тротуарище. Я бы и сам ошивался в объятиях тычинок, если бы пестиком был безголовым товарищем. Знаю, читал, благородное дело диета, пост, воздержание, схема, шакалья позиция. Многое лето вам, черти, премногое лето, не прикасаясь друг к другу ни лбом, ни мизинцем. Если стошнит, как от рюмки поддельного шустого, оба поймете, какое я счастье почувствовал. В этой ведомственной дурке коридорчик излишком. После такого, мне кажется, я чувствую, кто победит в армрестлинге. Или все-таки не хватает немножко поддержки? Как думают наши участницы? Хватает или не хватает? Сделаем еще немножко поддержки. Точно, поддержки не хватило. Поэтому еще немножко поддержки от Дани Ковалюка. Я думаю, мы поддержим его аплодисментами. Чвали, чвали, и больше ничего. Брат на брата и батько на сына. Трепанують напівживого. Тиха ниця, проклята година. Де написані древні закони? Де повага до ближнього? Де? Є лише не свята, не свята. А свята заховалась і стогне. Стогне, плаче, ридає, проклинає за країну батьків і дідів. І за мову, що ледве кульгає, за руїну майбутніх днів. Життя, земля, залізо і іржа. Та врують спогади оракула старого. Було своє, тепер немає чужого. Смерть заявляв, тепер і я пішла. Вона пішла, лишивши безробітні, холодні, скуті, крицею слова. Може, й поранили б когось та бідні, куди не зрять кругом коса крива. Чвари, чвари, були та немає, ні біди, ані щастя красиво. Вже давно смерть людьми не клепає, заржавілий віком косі. Ну что ж, я слышу даже микрофон, точнее, без микрофона как-то лучше, чем микрофон. Да? По сути, без разницы. Но все-таки у нас есть ответочка еще от одной группы поддержки. Я Андрей рассказан. Вот с удовольствием объявлю. Ни разу не слышно. Это уже как вам удобнее. Блин, а тупо лампочка лопнулась. У нас со Славиком Растепаевым лет 10 назад, да, Славик, был совместный вечер. Вот. И, по-моему, мы с тех пор стали гораздо более антисексуальные, да, Славик? Это вот. Точно. Да. Вот. И тогда еще Славик пошутил, что в какой-то энциклопедии у нас будут еще фамилии рядом стоять, так что мы очень гармоничная группа поддержки, я считаю. Вот. Но сегодня мне нужно поддерживать нашу очаровательную сторону, да, вот эту, не Женю Чуприну, поэтому я прочитаю нечто анти-анти-валентиновое, потому что про трепанации я не пишу. Вот. А мне видно, что я пишу про трепанации? Ну, там наглая шляпа, не очень понятно. Значит, вот что-нибудь такое. Ну, зато стих новый. Пиши энергия по венам, а не привет.
послушна чуткой воли телу, ты вся легка и вдохновенна, и нет свершением пределов. И пусть ни матов, и ни глянцев, хрустальный шар укрытых смыслов, тебе комфортно в этом танце, и на перу миров не кисло. Не ощущают ноги обувь, ласкает плечи плащ атласный. Неуловимость переходов тебе понятна и подвластна, тебе идут твои наряды, в тебе звенит зенитный стержень, и кто-то важный дышит рядом, и кто-то нужную руку держит. Влекут резные анфилады и незаполненные ниши, немного неги и прохлады, и ты симфонию напишешь. Долой помарки или правки, даешь задорный скрип столешниц. Возможно, нужен тут соавтор, и он отыщется, конечно. Вдвоем, вдвоем туда, где можно изведать прелести привата, где исчезает осторожность и сила слабостью чревата, и жаркой ночи будет мало. Тут целый месяц был бы впору, и ты счастлива и устала, для головы найдешь опору. Спасибо. Ну что ж, группа поддержки высказала все, и мы переходим к основной части нашего марлезонского балета. И мне хочется представить самого настоящего ринг-анонсера. Много титулов у этого человека. Скажу просто, Дмитрий Лазуткин. Привіт, хлопці та дівчата, ми тут зібралися для того, щоб провести турнір з армреслінгу серед сучасних українських поетес. Справа безпрецедентна, ой. І я думаю, що зараз наша вся увага переміститься за цей столик, де сидить Немезіда Сол та Євгенія Чупіна. Будь ласка, вставайте, вболівайте за дівчат, бо армреслінг буде справжній, а поезія ще не справжня. Отже, зараз сутичка. Боротися дівчата будуть спочатку на правій руці. Сідайте, будь ласка. Келішок я заберу, потім його можна буде вернути назад. Волосся не вискубувати. Очі не вишкрябувати, не плюватися, не цілуватися, не бити під столом один одного ногами. Отже, поставили руки в... Блін. По моїй команді стартуємо. Можете підтримувати дівчат. Ручка рівна, кість не вигинаємо, кидицю. Отже, почали! Які потужні дівчата, підтримуйте, підтримуйте їх комплексно! Сильні руки, можна триматися за стіл до речі, можна всією мастою тіла тиснути суперницю, можна поетичними словами, вигукуючи їх. Ну що ж, Євгенія Чупріна! Майже за крок до перемоги, але щось їх завадило здолати. Бачимо, яке напружене протистояння! Немезіда Сол! Вже майже вирівняла боротьбу, вона витривала, і вона перемагає в першій сутичці. Привітаємо переможницю облесками. Зараз до нас підтягнулася ще одна поетка, Анна Малігон, але вона категорично відмовляється від участі в турнірі. Що ж, ми їй це пробачимо або не пробачимо. Я думаю, що зараз... Дівчина, яка поступилася, Євгенія Чупріна, читає нам один вірш. Вочевидь, переможниця прочитає нам кілька текстів, до 3 хвилин піде. Чудово! Отже, зараз я запрошую на сцену Євгенію Чупріну. І вона теж потребує обласки, вона мужньо змагалася. До речі, за правилами професійного реслінгу, якщо ви знаєте, на столі стоять подушечки, і Женя там би перемогла, адже, ну... Ця відстань, в принципі, була вже мінімальна, ну, але у нас тут свої правила, і ти програла, але ти маєш право довести свою поетичну принадність зараз просто тут. Євгенія Чупріна! Як ви можете, кажуть мені, писати російською з такою східноукраїнською мармизою? Вже не кажемо про прізвище Чуприна. А чому б ні? Всі
всі резони до того, бо мертвих завжди більше, і мертві наймуть сорому, що важливо для читачів сучасної прози. Не я винна, що ти читач помер. Він помер услід за Пушкіним, Гоголем, Достоєвським. Деякі померли вслід за Булгаковим, а з тих пір не народжувалося живих читачів. Православний, який переходить у католицтво, кажуть люди, робиться уперем. Але не було випадків, щоб він повернувся у православ'я і цієї риси позбувся. А ключ так само і України, що був скацаплений з вищих міркувань, цебто на зло полякам, перестав бути уперем, почавши писати мовою Держтелерадіо. Вся проблема сучасної української літератури полягає у тому, що упирі не схотіли бути упирями і полюють на упирів нерозкаяних, чи толерантно намагаються з ними співпрацювати, що для упиря не природно, а значить нечесно. Якщо ти упир, якщо ти перейшов за межу, де живих читачів не існує, то пиши українською, насолоджуючись життям, доки місяць не стане луною, щоб лунати великою, могутньою, мертвою мовою. Дякуємо, Євгенія. І зараз я хотів би запросити сюди Мізіду Сноу. Вона переможниця і в якості переможниці читатиме нам кілька своїх творів. Отже, слово їй. Спасибо большое. Честно, я как бы думала, у нас армрестлинг будет поэтический, а не вот такого плана. И это с учетом того, что я левша, для меня вообще неожиданно, что я на правую руку что-то смогла сделать. А сейчас будет на левую. Да. Так, ну раз у нас такой эротическо-поэтический вечер, начнем с чего-то коротенького. Я полюбила себя недавно. Вчера, приблизительно утром и даже совсем не украдкой, а явно в открытую, грубо, я полюбила себя с пристрастием, с огнем, что взрывает вулканы. Сейчас я червовой масти, что смотрите, как истуканы. Что, увидали что-то, до этого не замечали? Я вам о душе вообще-то, от не извращаться в зале. По лирике или по смешному? Вот что лучше? Что за уход? Смешное лирика. Да, есть лирика, есть. Ну, смешное. Смешное? По смешной лирике. Ладно, давайте раз так, то по смешной лирике про современных романтиков есть у меня такое. Романтик. Романтик одиночеством разорван в клочья, ведь для него любовь в сети обычный стайл. А у меня душа давно от жизни волчья, ее не греет важный смайл. Обмен мустреками сейчас — это прелюдий, а клики лайков — страстный комплимент. Раки, бароны, славоблюдий боятся одиночества в ответ. Романтики оценят вашу авку и скажут свое нежное трям-трям. Друзья всегда пошлют свою заявку, чтобы понравиться онлайновским блядям. Романтик одиночества пугает, систематично жмет потертое F5 от скуки, от тоски банальной маясь, запустит сотни фразочек в печать. Ах, видел бы былой поэт, романтик, вдыхая запах свежескошенной травы, как жалок вид банальностей ВКонтакте, как приторно звучат слова любви, пускай романтики другим плюсуют лайки, под аватаркой моей их вовсе нет. А я люблю реальный шелест гальки, морской прибой и красочный рассвет. Давайте последний. Первый стих из моего нового цикла «Революция». Безразличие, бесприличие – основание для молчания. За любые в жизни отличия – безразличие в наказание. За порывы,
За порывы, за цель, за призвание, за победы над собственной глупостью, безразличие, наказание, и живущих грубостью, за стремление вверх столько зависти, за желание жить презрение, за отличие от нормальности, одиночество, недоверие, за ломание стен, ссадины на руках, на душе, в памяти, но ножи, что летят сзади, все лишь толкают вперед. Знаете, спотыкаясь, вставать приходится самому, без поддержки и жалости, прорываясь сквозь тернии горести, завывать от душевной усталости, наступив раз на путь отличия, совершив первый шаг в будущность, ты в толпе серых масс видишь избранных со своей ненормальной сущностью, и не падай, прошу, тысячи безразличных пройдут колоннами поперек пути черной кошкою, изрыгая мысли шаблонные, и пускай, не боюсь, одиночество, въелся полностью штамп ненормальности, шаг за шагом, моя революция, без общественной ортодоксальности. Спасибо. Ну і поки дівчата трошечки ще відпочивають, адже, як ми дізналися, одна зі спортсменок, переможниця попереднього раунду, Шульга, і їй на ліву руку. А і ти, Шульга? Ага. Ого! То найцікавіше попереду, а зараз Анна Марігон, яка побоялася боротися з нашими змагальницями, зараз почитає кілька віршів, щоб хоч якось виправдати своє земне існування. Привітайте, Анну Марігон! По-перше, я не побоялась. Тут немає моєї вагової категорії. Він спеціалка, тут нема. Я пожартувала. Я боюсь поламати нігті просто, я їх довго так ростила. Але я ще трошки посиджу, тому вже зігріє. Якщо ти не будеш запускати свої нігті. Так подумай, я маю нігті, нігті. Кладовище польотів, куди наш літак торохтів? Перелатане плямами поле, попалені плани, фіолетовий попіл і небо холодний архів, і червона трава на долонях убитої панни. Хто зі мною тепер, мій цинічний господь, на шатир, та на житті слова канонічно розкрашені в давність. Марсіанська вода, 30-го світу, пунктир, попід шкірою пнеться і хрін його хто передавить. Я би тільки травинкою гралась тобі по щоці, я б поцілила в тебе, щоб тільки ділитися кров'ю. Стиха курво кімнат, на яких іще треба рубців, щоб урешті навчитися тишу ділити на троє. Хто з тобою, дівчата, пливуть і пливуть, і полин перестиглої слини повільно приводить дитями. Викидаю набої і небо стираю з колін. Хай тобі буде хакі, а я обійдуся синцями. Ні, ну я б'юся добре. По хресту. Згорнуті файли, кастровані сни середи. Так, по контуру крові, навпомацьки, ходиш туди-сюди, і не рік, і не два, а солона зима перезріла, я приборкала білого звіра. З чого ти зіткана, дівчинко, автор твій де, і кому червоніє від сорому каркаде, тривожно маскуючи лейкоцити, я не буду тебе просити. Слово, крапка, потім іще одне слово, деліт, з ким би тобі сову середу розділить і жадно летіти, здувати стовпи молоскому, я тебе не скажу нікому. Звірі ховають, пущають вікна осель, внутрішній голос уперто скрипить, як осел. Він, бо дитина, а діти огидні, вони ж індіго, і вже на рахунку зими недостатньо снігу. І так, ти за мною ростеш, я від тебе росту, ти по драбині, я по Христу. Продавчиня живої риби стає міською, міняє ключі, забуває репіння правди. Вона обростає спокоєм і рускою і осягає нову географію світу, що вперто застиг на перетині станції. Цю глибину не злякати діодами. Світ, напевно, так і зостанеться перенаселений ідіотами, з якими нажитися, не розлітися. Прийде господар, подобу посмішки зліпить, стане навпроти, чест
нашим зіпом. Їй доведеться вагон прикривати руками і заглядати в очі йому улесливо. Він назве її дівчинкою з сірниками, а риба буде хвостами плескати. Потім дозволять піти раніше, хоч би на дно, аби не тривожили. Вона орендує маленьку нішу і відчиняє не кожному. А коли засинають вогні й дороги, і зорі зріють на всі карати, хтось розгортає долоні вологі, обіцяючи не карати. Каже: «Солодка моя, ось я один у всьому, перевертаюся зародком і вібрую. Скільки про мене мовчали соми, скільки тобі торохтіли руни про те, що може колись настати, як риби зійдуть аплодисментами, бо ніяке підвищення ставки їх не робить безсмертними. Тому вертайся, живи граційно, звучи гортанно понад жлобськими аудитами, доки ти на плаву, доки сили у тебе стане, доки товар твій дихне». Я взяв цей мікрофон лише на митті, дівчата відпочивають, а я шукаю очима Антона, щоб передати йому, бо зараз групи підтримки ще нам покажуть клас. Так, я думаю, групи підтримки нам покажуть екстра-клас і супер-клас і антисекс-клас. І так, я хочу, щоб на цій сцені з'явились групи підтримки «Жіночі прямі»,